Правда про тютюн. Міфи і факти про тютюн. Тютюну нерідко приписують магічні можливості і більшу популярність, ніж він має, насправді. Розглянемо кілька поширених міфів про тютюн та тютюнопаління. Міф більше підлітків і дорослих курять. Факт: навпаки, двоє з трьох дорослих не курять, курці належать до меншості. За даними соціологів, у віці до 15 років курять 11% хлопців і 5% дівчат. Міф курити не так вже й небезпечно, як про це розказують. Факт: лікарі вважають куріння однією з найбільших загроз життю і здоров'ю людей. Щороку в Україні від пов'язаних із ним хвороб помирає 110 тисяч осіб. Це населення великого міста. Щодня у світі з тієї ж причини вмирає 10 тисяч людей, а щороку близько 3,5 мільйона. Міф коріння шкодить тільки старшим людям. Факт. Хоч важкі захворювання частіше уражують курців зі стажем, але тютюн шкодить і тим, хто почав курити нещодавно. Міф. Сигаретою я здаюся дорослішим. Факт тільки в тому разі, якщо вважаєш ознакою дорослості зморшки і жовті зуби. Міф, сигаретою я наче розумніший. Факт. Бернард Шоу сказав, сигарета це паличка з одного кінця якої вогник, а з іншого дурник. Міф курити це модно і сучасно факт, коли люди не знали усіх. Згубних наслідків коріння, то так і думали. Нині коріння вважають пережитком характерним для старшого покоління. В усьому світі ведеться боротьба за право на чисте повітря. У багатьох країнах світу за коріння на вулиці чи в іншому громадському місті стягують штрафи. В Україні також прийнято закон про заборону коріння не лише у службових приміщеннях, а й у всіх громадських місцях. То чи варто набувати такої непопулярної шкідливої звички? Міф я можу покинути, коли захочу факт. Про коріння кажуть вхід гривня, вихід 5. Восьмеро з десяти курців хотіли б кинути корити, а кожен другий вже намагався зробити це. Хоча б раз міф сигарета допомагає заспокоїтися. Факт. Нікотин це стимулятор, він збуджує, а не заспокоює. Цей поширений міф можна легко спростувати. За допомогою дорослого, який курить, проведи експеримент. Полічи у нього частоту пульсу до того, як він закурить, і після викореної сигарети. Порівняй результати. Якщо ти все зробив правильно, то переконаєшся, що частота пульсу після експерименту зросла, отже, нікотин збуджує, а не заспокоює. Рахувати пульс треба так: поклади два пальці на зап'ясток і засереться, щоб відчути пульс. Полічи кількість ударів серця за 20 секунд, і результат помнож на 3. Отримаєш частоту пульсу за одну хвилину. Миттєві наслідки коріння. Відомо, що тютюновий дим містить понад 4 тисяч різних хімічних сполук, серед яких найбільш небезпечними є смоли: чадний газ, нікотин і радіоактивний полоній. Смола в'язка чорна речовина, яку використовують у будівництві доріг. Під час коріння мікроскопічні крапельки смоли потрапляють у легені. Активне куріння спричиняє 85% випадків захворювання на рак легень. Чадний газ газ, який утворюється при згорянні. Він небезпечний, тому що блокує судини і заміщує кисень у крові. Отруїтися чадним газом в чадіти можна, якщо перекрити димохід в печі або колонки чи просто посидіти у накуреному приміщенні. Нікотин у чистому вигляді надзвичайно сильна отрута. Він швидко всмоктується у кров і за 7 секунд розноситься по всьому організму. Наслідки куріння протягом двох років. Багато підлітків думають, що коріння загрожує лише курцям з великим стажем. Та насправді навіть два роки коріння у підлітковому віці можуть заподіяти шкоду здоров'ю. Погіршуються показники крові, знижується здатність швидко видихати, наче задувати свічку, що свідчить про порушення функції легень. Волосся втрачає блиск і еластичність, просякнуте неприємним запахом. Очі втрат... Втрачають блиск, білки червоніють. Рот погіршується смокові відчуття, з'являється неприємний запах, зуби жовтіють, виникають хвороби зубів і ясен. Шкіра передчасно старіє, блищить і вкривається зморшками. Нігті починають ламатися і шаруватися. Легені утруднюється дихання. Через те стає важче бігати. Знижуються фізичні можливості, виникає кашель курця. Мозок виникає нікотинова залежність. Погіршується пам'ять. Серце – Утруднюється робота серця. Ризик серцевих нападів зростає у сім разів. Віддалені наслідки коріння. Курцям зі стажем загрожують тяжкі захворювання, серцево-судинної системи, інфаркт, інсульт, злоякісні пухлини, рак легень, губи, ротової порожнини, гортані, хронічні захворювання, легень, виразка шлунку. Пасивне куріння. Куріння загрожує не лише курцям. Тютюновим димом змушені дихати всі, хто перебуває поруч. Діти, які час від часу дихають повітрям, насиченим тютюновим димом, мають слабкий імунітет, частіше хворіють на грип та застуду. У них нерідко розвиваються тяжкі захворювання органів дихання. Найбільше потерпають ще ненароджені діти, матері яких курять під час вагітності, поширені наслідки цього викидні та перечасні пологи. Немовля може народитися з недостатньою масою тіла або з вадами розвитку. Коріння не дешева звичка, не лише для самого курця, а й для світової економіки. Щороку на медичну допомогу курцям, які добровільно вкорочують собі віко. Втрачають понад 200 мільярдів американських доларів. Головна причина куріння. Чому ж люди курять, незважаючи на шкоду для себе і оточуючих? Тому що через деякий час у них виникає нікотинова залежність. Нікотин, який міститься в тютюновому диму, пригнічує здатність організму виробляти необхідну йому нікотинову кислоту. Так організм стає залежним від коріння. Багато підлітків, які спробували курити, стають курцями. Підраховано, що 75% із тих, хто кинув корити, протягом півроку починають знову, навіть через кілька років після відмови від тютюну ця згубна звичка може повернутися. У того, хто вирішив кинути корити, нерідко виникають тривога чи дратівливість. Він потерпає від депресії, головного болю, безсоння. Дуже добре, коли в перші кілька тижнів його морально підтримують друзі. Якщо ти знаєш когось, хто вирішив кинути корити, допоможи йому, скажи, що це один з його правильних виборів у житті. Підсумки Тютюновий дим містить понад 4 тисяч різних хімічних сполук. найнебезпечнішими є нікотин чадний газ і смоли. Куріння призводить до порушення роботи серця та інших органів, спотворює зовнішність. Воно негативно позначається на здоров'ї людини вже через декілька років. Курцям зі стажем найбільше загрожує небезпека виникнення ракових серцево-судинних Легеневих і шлункових захворювань головною причиною коріння є нікотинова залежність.